Друзі, у нас на огляді квартира 116 500 за 86 квадратів. Тут три спальні та два санвузли. Хочу сказати, що по ціні, такій ціні з ліфтом, це дуже хороша пропозиція в цьому районі. Ось така вітальня. Маємо тут невеликий балкон. Трішки потрібно поприбирати, звичайно. Живе холостяк. І подивіться, вікно у нас виходить на вулицю. Далі в нас іде кухня. Гарнітури, можливо, трішки потрібно поміняти. Так, ось така у нас кухня. Маємо тут якісь шафи і вихід на наш балкон теж з кухні. Ми можемо зробити тут спальний блок, бачите, ми поставили просто правильну машинку. Поїхали далі. Перший санвузол. Є умивальник, є унітаз, ванна. І ззаді у нас сховалось тут біде. Поїхали далі. Ще одна спальня. Дуже багато зайвих речей, і вони створюють таке не зовсім гарне враження. Маємо вмонтовані шафи. В принципі, перефарбувати квартиру, і більше тут нічого не треба. Також вікно виходить на нашу вулицю. Поїхали далі. Ще одна спальня. Односпальне ліжко. Маємо навпроти ось такий комод. Ось так виглядає. Також вмонтовано шафу. І вікно, яке виходить на нашу вулицю. Всі вікна виходять в вулицю. Це дуже добре, без патіо. Наступний санвузол. Ось такий він трішки менший. Унітаз, умивальник. Ось така плитка. В принципі, тут більше нічого немає. І поїхали до головної спальні. Двохспальне ліжко. Вже трішки більше місця. Просторіше. Маємо вмонтовану шафу навпроти. І вікно, яке виходить теж на нашу вулицю. Так, тут ми маємо також ліфт і ось такий під'їзд. Друзі, ось так виглядає наш будинок.